Для Марини Жиленко з Полтави це був хвилюючий та незабутній день. Талановита дівчинка виховується у полтавській школі-інтернаті номер 2. І сьогодні уперше в житті співала у дуеті з відомим співаком, з народним артистом України Володимиром Гришко. Марина – одна з учасниць міжнародного благодійного фестивалю Sunflower Fest 2016. Організувала фестиваль президент благодійного фонду «Фенікс» Ірина Євтушенко. Ми хочемо об'єднати всі національності. Ми во ім'я міра і добра. Ми за добро. Хотілося б, щоб прекратились дрязги, війни, щоб не було сліз, було більше улыбок і щастя. Проходить фестиваль під патронатом народного артиста України Володимира Гришка. Концерти Sunflower Fest вже відбулися у Харкові та Полтаві. На фестивальній сцені як аматори, так і професійні творчі колективи та виконавці. Це просто подвиг батьків і подвиг цих людей, які роблять такі фестивалі. Мені вже навіть на сьогоднішній день, я так стою, думаю, Боже мій, скільки це праці вкладено, скільки клопоту коло цих дітей. Це тільки молодість сьогодні так може робити. Тому я дуже вдячна, що запросили. Кошти від продажу квитків та благодійні внески спрямовуються на допомогу дітям, які виховуються у спеціалізованих дитячих будинках. Я призвіщаю цьому фестивалю крокувати широкими кроками по всій нашій ненькій Україні, об'єднувати таланти, об'єднувати дітей, втілювати мрії в майбутнє. Це саме головна наша місія нашого фестивалю. А учасники фестивалю вже готуються до нових концертів. Цього разу вони відбудуться на березі Чорного моря у Скадовську.